На Харківському танковому заводі імені Малишева кризова ситуація. Замовлень немає, у цехах холоднеча, вже кілька місяців людям не платять зарплату. Тож робітники масово звільняються. За початок цього року пішло майже 200 людей. Завод фактично банкрут. Натомість гендиректор отримує зарплату 160 тисяч гривень на місяць. Члени профспілки робітників писали з цього приводу в «Укроборонпром», але реакції не отримали. Тож нині звертаються до президента і збираються страйку. Щоб функціонувати, заводу треба виготовляти хоча б один танк на місяць. Натомість роблять один на рік для параду. І це у той час, коли країна воює з окупантами на Донбасі. Чому немає замовлень та як врятувати стратегічно важливе підприємство, розбиралася Тетяна Доцяк. З Андрієм Буцьким ми зустрічаємось за межами заводу Малишева. Туди знімальну групу не пускають. Майстер ливарного цеху допрацьовує останні дні. Звільнився, бо зарплата близько 10 тисяч гривень і її вже два місяці не платять. Хотів зміцнювати обороноздатність країни та трьох дітей, каже, треба ж чимось годувати. Февраль, март ми не отримуємо абсолютно ніякої копійки. За этот период приходится как-то выкручиваться. Мы сидели с 1 декабря на 2/3 оплаты. Вот нас выгнали. До этого постоянно заставляли писати, або відпуска брали, або за свій счет. З підприємства масово звільняються працівники. Тільки за перший квартал поточного року – мінус 184 малишевці, каже голова профспілки. І хоча завод фактично банкрут, гендиректор отримує понад 160 тисяч гривень на місяць. Профспілка, яка налічує майже 1500 співробітників, звернулася листом до «Укроборонпрому» з вимогою звільнити гендиректора та реанімувати підприємство. Реакції не було, і малишевці написали президенту. Люди, каже Калабін, налаштовані страйкувати. Люди готові. Ми стримуємо їх, поки не розрядимо цю обстановку. Ми зробили шаги. Ну, к сожалению, вони оборвались і далі не двигаються. А тепер хочуть нас обвинити, що ми і за нас і нет контрактів. Підприємство не має державних замовлень. Щоб триматися на плаву, треба виготовляти по танку в місяць, а завод випускає лише один оплот для параду. Вартість із імпортними деталями – 5 мільйонів доларів. В контракті ж сума на 1,5 мільйона доларів менша. В «Укроборонпромі» пояснили, вийшло дешевше, бо використають бронелисти, які лишилися від попередніх замовлень. Цей танк він буде демонстраційним, він буде «Укрспецекспортом» як замовником використовуватися на виставках, демонстраційних випробуваннях. Він не буде приймати участь у військових діях. В «Укроборонпромі» визнають, ситуація складна. Та попри кризу, у 2020-му продали продукції в два рази більше, ніж у 2019-му. Насправді ж мова йде про старі контракти і суми в мільйони гривень, а не мільярди, як це було у 2017-му та 2018-му. Тоді завод завершив велике замовлення 10-річної давнини з Таїландом на 49 оплотів. Нині з іноземними замовленнями складно. «Укроборонпром» повідомляє, Пакистан, який колись купив у заводу понад 300 танків, цьогоріч уклав угоду на ремонт танків на понад 85 мільйонів доларів. Однак розрахований договір на два роки, кошти поділять між кількома підприємствами, та й умови невигідні. З мінімальним заробітком, розкривають подробиці співробітники заводу. А щодо зарплати, точної дати виплат в «Укроборонпромі» не називають. Чекають, коли той же Пакистан розрахується за двигуни, які замовляли ще кілька років тому. Виконання угоди зривалося через пандемію, пояснюють в «Укроборонпромі». Врешті продукцію відвантажили. Ну це ж не так от, як волшебна паличка. Ми працюємо над цим. І у січні ми виплатили заборгованість по зарплаті, яка була сформована в цьому. І ми у квітні, коли відвантажимо продукцію, ми ж гроші де ми намалюємо чи що. Відвантажили продукцію, отримали гроші, погасили всі заборгованості. Завод планує укласти угоди із іншими іноземними партнерами і продати цьогоріч продукції на 1,5 мільярда гривень. Головне завдання – відновити імідж підприємства як надійного виробника танків. Та проти іміджу, кажуть в «Укроборонпромі», працюють не відсутність держзамовлень, невиплата зарплат і неефективне керівництво, а саме бунт співробітників заводу, які мали б перетерпіти скрутні часи. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV».